законопроект 4088, який має на меті посилення відповідальності за доведення людей до самогубства. На жаль, за допомогою сучасних засобів передачі інформації, я маю на увазі мережі інтернет в тому числі, дуже багато людей вдаються до впливу на свідомість людей і впливають на їхні рішення покінчити життя самогубством. Раніше притягнути до відповідальності, довести провину було майже неможливо. І ми виправляємо цю ситуацію, вносячи зміни до 120 статті Карного кодексу України. І при цьому доведення до самогубства, вплив на свідомість людини, моральні образи протягом певного терміну часу, все це тепер буде каратися відповідальністю. І такі групи, які зараз, наприклад, створюються в соціальних мережах, які впливають на свідомість людей, аби вони виконували певні завдання, і кінцевим варіантом було рішення покінчити життя самогубством, все це буде каратись в разі прийняття в парламенті кримінальною відповідальністю, і такі люди вже не залишаться безкарними за те, що вони позбавляють інших людей своїм впливом життя. Це серйозна проблема, і ті на сьогодні інформаційні ситуації, які виникають в мережі інтернет, дають підстави вважати, що це серйозне питання, яке потребує і заслуговує на увагу нашого парламенту. Ми вводимо зміни такі, що доведення особи до самогубства або до спроби самогубства, тому коли втручається і відповідно реагують на те, що людина вже під тиском робила спробу позбавити себе життя, це також буде розглядатись поліцією, і вже за це буде відповідальність. А далі, що є наслідком жорстокого з нею поводження, шантажу, примусу до протиправних дій, систематичного приниження її людської гідності, підбурювання, в тому числі підкупу, обману, а також будь-якого сприяння вчиненню самогубства, карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Тобто є дуже важливим не те, що людина вже позбавила себе життя, але й те, що зараз в соціальних мережах створюють відповідним контентом вплив на свідомість людини і тим самим доводять її до межі, коли вона приймає рішення позбавити себе життя. Це все потребує відповідного законодавчого регулювання, і ці злочинці повинні нести відповідальність згідно того закону, який вже буде існувати після посилення.